Володар дум селянських. В Русові, що на Снятинщині, відзначили 150-ліття з дня народження Василя Стефаника, українського письменника, майстра експресіоністичної новели, громадського діяча та політика. На його батьківщині відбулися урочистості, поминальна панахіда та вручення Стефаниківської премії. Наші кореспонденти продовжать детальніше. Де б за життя не перебував Василь Стефаник, а доля його закидала в різні куточки теперішньої Європи, завжди пам'ятав про своє рідне село Русів та його жителів. Відтак ще 3 роки тому Івано-Франківська обласна рада розпочала підготовку до 150-річчя у його рідному селі, аби цю подію відзначити не тільки на місцевому, а й всеукраїнському та міжнародному рівнях. Письменник вийшов з народу, письменник жив для народу і писав для нього. Як казав Іван Франко, не мовчи, говори. Напевно, цими словами можна охарактеризувати позицію Василя Стефаника. Маю високу честь від імені Івано-Франківської обласної ради, вищого представницького органу Прикарпаття, привітати всіх нас з цим славним ювілеєм. Депутатський корпус Івано-Франківської обласної ради добре усвідомлює велич Василя Стефаника і його значення не тільки для Покуття, не тільки для України, але сьогодні відзначали ведучі і для європейської культури. Івано-Франківська обласна рада ще у 2018 році прийняла обласну програму відзначення 150-річчя Василя Стефаника, і це була 3 роки системна робота. Ніколи неможливо підготуватися і зробити скільки роботи, реалізувати ті заходи, які були заплановані, якщо це планувати там протягом року. Тому ми це розуміли, Стефаник вартував того і вартує того, щоб ми гідно зустріли його ювілей. У Русові на малій батьківщині Василя Семеновича знаходиться садиба письменника, та й власне тут він і похований. Біля могили новеліст та його родини священнослужителі відправили панахиду, а юні русівчани поклали квіти та вінки. До слова, після закінчення Дрогобицької гімназії Стефаник вступив на медичний факультет Ягеллонського університету в Кракові. Однак, за визнанням самого письменника, з цією медициною вийшло діло без пуття. Замість студіювання медицини він поринув у літературне і громадське життя Кракова. Саме у Кракові, який був на той час центром польського модернізму, познайомився з новітніми європейськими мистецькими течіями, що позначилися на формуванні Стефаника як митця. Тож він розпочав свій шлях із модерністського жанру поезії у прозі. Саме в Кракові ним були написані новели «Кам'яний хрест», «Свячення година», «Дрога», «Палій» та інші твори. Нам неймовірно пощастило, що у нас є такий новеліст, як Василь Стефаник. Коли батько віддавав малого Василька на навчання, він казав йому, що той буде паном, вивчиться і буде паном. І згодом, через багато років, Іван Франко назвав Василя Стефаника паном, паном форми, тому що так, як цей автор майстерно писав новели на той час та й зараз, тобто і мало яка культура може похвалитися саме таким автором і такою майстерністю, власне, писання короткої форми. Кожна його новела – це вірш. Він і писав вірші в прозі, в тому числі. Він абсолютно європейський письменник для того часу. Його можна було читати в Польщі, в Німеччині, в Україні, і всім він був близький. Але особливо близьким він був і залишається українцям. Ви знаєте, коли от перечитуєш Стефаника, як українська родина спостерігає за війною, яка в той час була на цих теренах. І перед очима стоїть Донбас. Щороку до річниці з дня народження письменника та політика в Русові під час урочистостей вручають премію імені Василя Стефаника. Цьогоріч переможцями премії за результатами таємного голосування членів комісії одноголосно оголосили у номінації «Поезія» Богдана Томенчука з книгою «Преступний день», у номінації «Документальний науково-критична література» Ігоря Любчика з книгою «Лемківські долі. Трагізм і пам'ять поколінь», а у номінації «Проза» Івана Монолатія з книгою «Від Донецька до Перемишля». До великого Стефаникова відзнака у Стефаників ювілей. То щастя дякувати Богові і людям, а не просити у людей і в Бога. Люблю Стефаникове письмо, ще відколи навчився читати. Спочатку, тому що коротко, відтак, коли підріс, тому що сильно, а потім, коли подорослішав, тому що кров застигає в жилах. На Прикарпатті це, мабуть, найвища літературна відзнака. І дуже є важливо, щоб показати засобами художнього слова
можливо, подібно до Василя Стефаника, можливо, в інший спосіб, але окреслити красу українського слова. Мені здається, що Василь Стефаник є майстром не лише новелістики, але й майстром свого життя, того стилю, який він запропонував. Хоча той стиль, звичайно, був болісний і трагічний. Він фактично є квінтесенцією життя українського народу початку ХХ століття. Дійство, присвячене 150-річчю Грусові, тривало протягом цілого дня до пізнього вечора. Завершилось урочистості показом вистав Коломийського драмтеатру за твором Стефаника «Камінний хрест» та виставою облемуз драмтеатру імені Івана Франка «Вона земля».